Гарбуз. Можна було алкоголь свій купити. Пиво. Головне це що? Це будь щасливим, правильно? Правильно. Босаний сніговік. Сексі борщик. Пампушки. Я люблю санаторій Хвиля. 5 лет. Бу-бу-бу-бу-бу-бу. Щось трошки бред на городу у вас. Ну, у мене трошки похмілля, бо я забула, що алкоголь це не тільки калорії. А ще й похмілля від нього може бути. Ну, не сильно. Зараз пройде. Собі сніданок зробила. Один тост з яйцем я вже з'їла, а лишились тільки надкусання з ікрою, з лососиком. Це такі три хлібинки було, авокандик, ну, яйце з помідорами і оце от добро. Я вже наїлась. Я ще поїм. Ой, на веси стала, да, да, прибавила 700 грам, чо? Ну, я не розстроїлася, взагалі, я думаю, це вода просто затрималась. Ну, ви ж знаєте, да, алкоголь затримує воду в організмі. Зараз не поп'ю, я опять все буду чики-пуки. Але, блядь, алкоголь це такий зайоб, це ужас. Ох. Воду затримує, калорії, похмілля. Заради чого це все? Що? Зараз качатися будемо. Я, звісно, займаюся в залі 3 рази на тиждень. Але, да. Чому не зараз не зробити якісь вправи? Просто, ну, щоб в тонусі себе тримати. Для дисципліни. Насправді весь секрет в тому, що я сьогодні буду знову пити пиво. А пиво, кстати, це дуже низькокалорійно, якщо його мало пити. От, тому вирішили трошки тряхнути старіною і потратити пару зайвих калорій, щоб зі спокійною душею випити баночку пива. Другий тиждень вже взагалі не такий радужний, да? В мене от завернувся кілограм, після двох вечорів, що я пила. Ну, не знаю, Бог йому суддя. Це все одно в мене мінус кілограм 200, так що я в темпі нормально, я не розстраюсь, але трошки, звісно, неприємно. Ну, загалом похуй. Да. Дивіться, що я собі приготувала. Мій собственний рецепт – це вівсянка, гарбуз, там яблуко, це все разом зварила, і волоцький горіх там ще є, ну, його не видно, десь, а, о, волоцький горіх, це той, який як мозок. Гарбузове насіння і мед. Це, виходить, в мене гарбуз і гарбузове насіння в одній страві. Ось так от. Заскочила в супермаркет взяти собі ще шоколадок дорогих. Тому що, знаєте, тратити гроші на солодке хочеться, але не можна. Дивіться обзор. Да, це теж молочна. Щось 80 гривень така маленька. От така маленька. Це чорна. Вона дешевше була. І отака щось типу 180. Ой. Отака. Со стевією. І мені взагалі дуже подобається, що шоколадки со стевією тупо на 100 калорій менше. Уявляєте? 100. Більше теж. І їбать там. Їдемо в санаторій Хвиля. Дай Бог пропустять. Бо там прям. Я це не знімала. Зенітчик. Зенітчик? Це таке слово. Боюсь. 10 тисяч відео переходів. Ой, тут красе, отлично. Приїхала от так от. Тут наш санаторій. Мені так дивно, що в санаторії можна було алкоголь свій купити. Ну, знаєте, бо таке відчуття, типу, що там розпалюсь. Ну, в лагері як. Що вам сказати по моєму весу? Не знаю, стоїть. Я сьогодні на зранку не зважувалась. Ну, для весу нормально стоять. Зараз я ще від'ємся в санаторії. Взагалі похуй, блін, ребят, тупо похуй. Головне це що? Це будь щасливим, правильно?
перш за все покращую своє харчування цим всім, да? Схуднення — це якби процес паралельний. Буде сьогодні, буде завтра, через місяць. Хорошо, take your time, організм, роби, що хочеш. Ну, в общем, не треба думати ще про цифри, тому що я ще ж качаю м'язи, да? М'язи важчі за жир. Я там можу і худну, але м'язи важкі, цифри не змінюються. Ну, це теж, да? Я не знаю, на що я почала записувати цей влог, тому що мені похуй, просто похуй насправді. Ну, я не знаю, ребят. Дивіться, обоссаний сніговик. Сфоткаю. Я ще, кстати, така умна. Всі в ботинках, я в кросовках. Нічого. От. Що я казала? Казала, що мені похуй? Ну, мені не то, що похуй. Просто, ну, чуть-чуть похуй. Не знаю. Просто, ну, для мене найголовніше в житті — це реально бути щасливою людиною. А щастя людини не залежить від зовнішнього вигляду. Ну, може, чуть-чуть залежить. Не знаю. Ну, я, як не виглядала, була щаслива завжди. Бо це моя мета, коли я вийду. О, дивіться. Я такі, щось трошки бредного родила. Ну, я думаю, ви відчуєте. От. Санаторій «Хвиля». От так от. Уже красиво. Це навіть не платна реклама. Просто от серце і почек. Така курілка для Лени. Так. Така камера. О, ман! Ого! Чо? Це мої друзі. В мене є друзі. Дивіться, блін. Офігіть. Як їх звати, цікаво? Так там, наверное, написано. Злякалась. Вона так полетіла. Ой, дивись, яка ти красива, Лен. Ну, не побачиш. Потім побачиш. Іди сюди. Чому можна так говорити? Ой, ми сьогодні якраз згадували кисневі коктейлі, і він тут є. Офігеть. Ще є душ Шарко, я хочу попробувати. І дивіться, тренажерний зал 30 гривень. Тож, ребята, ви ж мене знаєте, да? Я без спорту не можу. Не можу. Я не брала з собою форму, я не брала кросовки. Але, ну, я думаю, якусь гантельку можна буде потягати. День рук. От це такий басейн. Ой, там я людину знімаю. Я забув, де ідальність. Ми шукаємо ідальню, нам залишили. О, це ж спортивний гандель. О, от сюди. А що тут буде робити? Тренажерний зал. Може, з м'ячиком поприють? Та-да, з м'ячиком поприють. Ми запізнилися, але нам їжу відклали. Зараз будемо їсти. Отак обзор на... Ну, якби я грала в баскетбол, я була б дуже рада. Мені, кстати, подобається баскетбол по вайбу. Я б хотіла вміти грати. Ну, я ще така низенька. Боже, мені тут подобається буквально кожна деталь. Не знаю, це настільки геніальне місце. Ну, дивіться, зараз обзор на їжу, давайте. Обзор на їжу. Так. А, ще, ще. Який блогер, ревізора. Ще поки не все винесли, наверное, да? Так. Ну. Дивіться, гарно. Боже, боже, як гарно. Так, значить, ми маємо отакий от сексі борщик і гречку з свиною котлетою. Ну, в свинині теж м'ясо. І отакий квашений салатик, і пампушки. І це все удовольствие. Скільки стоїть? Непонятно. Давай рядовий кат, короче, я щось зроблю. Щас... Наїлась борща, я забула зняти. Щось ми порахували, по-моєму, if I'm not mistaken, 140 гривень на один прийом їжі виходив. Такий от прайс. Самі думаєте, мало чи багато. Борщ був постний. Вау, другий, хто на другому поверсі? Ну, та, там такий хороший другий поверх.
А ты подивися вид з вікна. Дуже красиво. Ні, слухай, це вообще офігенні кровати. Ти би хоч постукав? Ага, може ми тут перевдягаємось? Та чого ви переодіваєте? А чого ні? Що ви стоїте? Можна перепитати. Що ви переодіваєте? Тут ось ці. Бля, це полочки ступеньки. Офігенно. Я люблю санаторій «Хвиля» всім своїм серцем, вам раз. Налякав мене. Я не думаю, що тут зручніше. У нас, мабуть, все-таки... Поміщаєшся? Та ні, ну дивись, от я сижу і типу, не дуже удобно бачу, що тут. Ну потерпиш, потерпиш. Тут наче гірше. Гірше, так? Тут наче гірше. Ребят, подивіться, оце моя сумка. Тут більшість займає монополія. От ще сумки дівчат. Ну така, да? Там з ноутбуком взагалі. На одну ніч. Тут великий, у нього велика, так. Так, дивіться, ідемо так от. І тут прохід. Тільки Артур може. І тут от такий прохід у нас. Мій лук, значить, показую. Така фуксія. Така кепочка. Як я казала, крокси я забула. Не знаю. Тут ще професійні плавці, трошки стісняюсь. За що? Ну, я на воді триматись там вмію, але ну, не професійно. Хочеться ще пригнути за цієї штуки, дивіться. Ну я не вмію, але хочеться. Вона невисока до того ж. Отакий у нас уголок. Опа. Лен, покажи жопу. Буду, знаєш. Жень, покажи жопу. Клас. Дім, покажи жопу. А, ну, я вам жопу теж поки не покажу, може попозже. Ми можемо визнати. На 0,5, Лен. Зараз будемо залазити там, де помельче, щоб трошки постояти, приземлитися, а потім все вільне плавання. Так, ну, зараз. Трошки очередь на вход. Тут люди професіонально займаються. Дитина. Блін, ця дитина лучше, ніж ми в 10 разів. Ну і лучше, ніж я тут. Ладно, може туди пропливаємо сюди? А вони... Давай. Лен, знімеш, як я зайду? Давай, давай. І потім як я пливу трошки. Добре. І потім під кофточку. Добре. Ховаємо. Ніде не зайду, так? Куди і я, куди і люди. Гарно, так. Спасатель Малібу. Да, тепло. Я тобі кажу, мені страшно стало одразу. Ого, ого-го. Саш, потерялась уже. Не видно тебе. Поплыла лягушечкой. Бачу, бачу. Видно, звісно. Ой. Привіт, Саш, привіт. Де Саша? Саш налякала. Фух, поплавала на славу. Тепер мене тошнить. Котлети. Не забувайте робити перерву перед спортом. Дім, ти типу голий лежиш, а я тебе банки закриваю. Дякую. Дивись. Коротше, ребят, п'ю безалкогольне пиво. А на фоні Діма голий. На фоні Діма голий, зацензурять. Коротше, що, то що тут 20 калорій на 100 грам, по-перше. А в звичайному прийде 40-45. По-друге, я ж не п'ю алкоголь. Вже днів скільки 6. Там віскі з колей. Ні, ну скажи, воно типу похоже на обичне пиво. Воно типу один в один обичне пиво. Ми його обожаємо. Це дуже хоро. Це от, метро? У мене такий рекламний випуск сьогодні, да? Санаторій «Хвиля», пиво – це «Фрідам». Вставила. Знаєш, коробра загнала і тут. Більнаю вже. Ой, це теж не з'єм, не хочу. Тримайся, Артур. Йо,
після плавання ми всі проголодались. Тобто 2 години пройшло від попереднього прийому. У нас знову свинина, бюрешка, бурячок. Я дуже люблю бурячок. Я їм бурячок уже 3-й день підряд. Нічого халяль немає тут. Ну не халяль далі. Не по дієті, звісно. Не смачна, прям такий гуляш. Смачна? Угу. Я спробую. Маленький кусочок, примерно віна. Бурячок офігенний. Бля, офігенно смачно. Вау, прям. Це хороше. Коротше, от люди прийшли з вином і їм винесли келихи. Він на мене так подивився, боже, ну як завжди. Як завжди, боже. Коротше, їм винесли келихи. А ми бачимо цю картину і такі, і вони з вами, і вони, що? А ми тут почуваємо себе дітьми, хоча вже ще 2 години назад сказали, що, ну, ми взрослі люди. Люди з магазином прийшли з горчицею, теж чим бачу. А ми тут стісняємося. Ми, знаєш, обділені, йому душу дали. Щоб вважати, що почнуть кричати, поки ще в басейні купались, теж думали, що вважати, вийдуть, не кричать, що ми тут орьом. От. Ну і справили мальчиків за нашим алкоголем. А ми теж взросли, нам вже скільки угод. А от і наше, от і наше. Вже я наїла, щоб попити. Вже я поїла. Ми взрослі теж. Взяли з коридору крісла. Попросила мальчику, мальчики, ну, засуньте, да? Обслужите. А в тебе є? Клас! А я вам зараз покажу, як я сама все засунула, тому що дівчатки допомогли. Хто мені ще помог, да? А мальчики що робили? Бу-бу-бу-бу-бу-бу, воно не влізе, бу-бу-бу. Ну, ти бачиш, що воно не пролазить. А я кажу, блядь, ви що прикалуєтесь? Воно от, тютелька в тютельку. Ну, коротше. Ну, ви подивіться просто, як він хорошо тут стоїть. Клас. Оце була офігенна Індія. Ми так ще посиділи в 5, всім було місце. Годмо. Дивіться, хто тут. Сова. Я думаю, вона мене хоче вбити. Ми похожі, скажіть. Боюсь повертатись до неї спиною. Не дивись на яблуко, тебе не можна годувати. Я не дам тобі яблуко. Злякався мене, дивіться. Бля! Бля, ти цеплят їси? Ага, виліз. Сичонок.